Дотик до вічності – таку назву має виставка посмертних масок із колекції Петра Дзиндре. У Львові такі у музеї Франка експонують вперше. Серед 24 експонатів – за стилі гіпсі обличчя художниці Олени Кульчицької, композитора Станіслава Людкевича, оперної діви Соломії Крушельницької. Зі своєї майстерні в один із виставкових залів музею Франка їх переніс скульптор Петро Дзиндра. Лице змазується вазеліном, прокладається по самій середині від чола до підборіддя, прокладається міцний такий шпагат і відливають, і тоді заливається все лице гіпсом. От, і коли гіпс починає в'язати, тоді цим шпагатом форма розрізається на дві половинки. Опісля з ними працює вже сам скульптор. Серед майже двох десятків експонатів є оригінали та копії. Помістили серед них і обличчя патрона музею Івана Франка, а ще його товаришів і духовних наставників. Праворуч маска Михайла Драгоманова, також учителя Івана Франка, який вплинув на світогляд Івана Франка, який змінив його бачення. І Франко після арешту через зв'язки з Драгомановим захопився соціалізмом, пізніше він відійшов від цього соціалізму. Поруч маска Івана Труша. Труш був на 13 років молодший від Франка, але вони товаришували. Труш виконав 10 портретів Франка. Проте гіпсове обличчя ні в якому разі не приховує людину, а навпаки відкриває її сутність. Вони показують людину, якою вона була, і водночас показують її гармонійною, умиротвореною, тою, яка не тільки пішла на вічний спочинок, а яка знайшла той внутрішній спокій. Споглядати на посмертні маски можна буде впродовж місяця. Юлія Девда, Володимир Квятковський, Західнет новини.